Служба безпеки України продовжує системно протидіяти інформаційно-підривній діяльності російських спецслужб. З початку року викрито більше 30 ворожих інтернет-агентів, 23 з них засуджено за злочини проти Держбезпеки України. Зловмисники закликали через соцмережі до захоплення влади та порушення територіальної цілісності нашої країни. В ході спецоперацій нейтралізовано 12 ботаферм, організованих представниками спецслужб РФ. Їхня пропагандистська потужність становила понад 60 тисяч акаунтів. За завданням своїх кураторів, ворожа агентура проводила спеціальні інформаційні операції для розхитування суспільно-політичної обстановки в Україні. За матеріалами СБУ, Рада національної безпеки і оборони запровадила санкції до 187 фізичних і юридичних осіб, які створювали загрози інформаційній та кібербезпеці нашої держави. Нейтралізовано підривну діяльність представників більше 30 комерційних структур, створених спецслужбами РФ для фінансування центрів інформаційних диверсій проти України. Серед них – три російські платіжні системи та афілійовані з ними компанії. Крім того, СБУ встановила хакерів всесвітньо відомого угруповання «Армагеддон». Ними виявилися представники ФСБ РФ. Зловмисники здійснили понад 5 тисяч кібератак на державні органи та об'єкти критичної інфраструктури України. У лютому цього року СБУ знешкодила масштабну агентурну мережу Головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ. За завданням своїх кураторів, вони розповсюджували через телеграм-канали публікації, спрямовані на поширення панічних настроїв та штучне створення соціальної напруги в різних регіонах України. Так, у Чернігові до 3 років позбавлення волі засуджено інтернет-агента, який закликав до зміни меж державного кордону нашої країни. Для поширення провокаційних матеріалів він створював і адміністрував у соцмережах спеціалізовані групи. У Кіровоградській області, наприклад, за матеріалами СБУ, суд покарав іншого учасника ворожої агентури. Зловмисник розповсюджував через соцмережі публікації щодо порушення територіальної цілісності України. Крім того, він популяризував діяльність бойовиків так званих ЛДНР. У Сумській області засуджено учасника групи інформаційних диверсій проти України, який закликав до насильницького повалення конституційного ладу та захоплення влади в нашій державі. У Маріуполі, наприклад, нейтралізовано діяльність трьох інтернет-агентів. Зловмисники популяризували бойовиків незаконних збройних формувань і агітували за зміну меж державного кордону. Свої публікації вони розміщували у заборонених в Україні соцмережах. За викритими фактами інформаційної агресії РФ тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до злочинів проти державної безпеки України.